ранок, доброго вечора. Представте, звідки ви телефонуєте і ваше питання. Добрий вечір, я телефоную з Луганщини. От я по Криму, спочатку я спитаю, така ремарка, скажу. Ви кажете, що общественность не занимается не своим делом вместо спецслужб, так и в Европе, в Америке, кругом журналистские расследования. Значит, никто не расследует, приходится журналистам. А журналисты-то должны уже результаты расследования правильно сообщать. А теперь по Крыму. Вот все время витало такое, что если бы в свое время была крымско-татарская автономия, то, мол, Путин бы не полез, это бы его остановило, не остановило. Его останавливает только сила. И там сотни листов этих страниц международного права его не остановили, и этого его бы не остановило. Але мене питання, а чому ви не можете самовираження саме в умовах унітарної України? Чому ви можете самовизначитись тільки в умовах автономії? Чому не можна, що заважає самовизначатися в умовах унітарної України? Дякую за питання. Дуже коротко. Дивіться, от це один із тих от міфів або побоювань, це об'єктивних побоювань. От чому ви хочете зруйнувати нашу унітарність? Мова йде про сьогодні вже в українській державі є окремий регіон, який має статус автономії. Це Автономна Республіка Крим, але вся проблема і в тому і є, що коли її створювали, то практично створили автономію чисельної більшості, а в Криму вона є російською. Чому автономія має бути національно-територіальною? Я ще раз спробую дуже спрощено пояснити вам. Тому що треба задіяти законами спеціальні механізми, які б працювали лише на цій території. Юридично, правові механізми. Бо без них не можна зберегти майбутньому його корінний народ. Бо ви не можете, якщо у вас немає спеціальних механізмів на відповідній території, а ви тоді визначаєте статус, ви пояснюєте, чому ви тут з'ясовуєте такий, чи здійснюєте такий статус. І це пояснюєте тим, що це є корінний народ і його право на самовизначення. Інакше ви просто не зможете зберегти народ, який з причин от більш ніж 240 років от такого переслідування з боку Російської імперії, це ж наша не перша анексія, ми на своїй землі перетворилися менше, нас там 300 тисяч. І ще подумайте про те, що нас майже півстоліття не було на своїй землі. Ви знаєте, що сказав недавно Нетаньяху, коли він відкривав той форум, де наш президент куди не пішов, і правильно, справедливо не пішов, бо туди запросили російського президента, який наслідує ту державу, яка одна з яких разом з нацистською Німеччиною і розв'язала, відкрила шлях до Другої світової війни. І це якраз той випадок, де я підтримую президента Зеленського. Але я хочу, щоб ви послухали, можливо, це сказав не Нетаньяху, а хтось інший, другий, але це була особистість, яка представляла єврейську спільноту, єврейський народ. Ні, це був все-таки прем'єр-міністр. Він сказав таке: коли розпочалося все, єврейська нація не мала ані своєї землі, ані своєї держави, ані свого щита, щоб захиститися. Міжнародна спільнота відвернулася від євреїв. Я майже процитував десь на 95% правильно. І от коли прийшла російська окупація, от той потенціал Криму, який міг би бути задіяний хоча б тими попередніми до окупації 23 роками, якщо б статус Криму був би визначений як національно-територіальний, там були б зовсім уже інші процеси. Я ще раз хочу підкреслити, процеси відродження. Більше шкіл було б українською, кримсько-татарською мовою, більше чиновників було б патріотичних. Вибачте мене, якщо в СБУ Криму не було жодного кримського татарина в штаті, це є проблемою. І чому, тепер подумайте, чому 95% СБУ Криму перейшло на, хай трошки менше, я тут перебільшив, але не менше 80% перейшли на бік російських окупантів. От про все це треба подумати. Щодо журналістів, можливо, я невдало сказав. Я навпаки говорю, що
і громадськість, і журналісти завжди мають бути насторожі, і вони мають захищати всі ці принципи і демократії, і державних інтересів майже тоді, коли влада якимсь чином так трошечки, знаєте, дуркує. Вибачте.